Зробити кулькову ручку, яка б не бруднила руки і одяг, удалося лише у 30-ті роки 20-го століття братам Біро, угорцям за національністю. Після декількох років удосконалення свого винаходу, їм удалося заснувати виробництво у Аргентині. Через певний час продукція братів Біро почала користуватися великою популярністю та отримала попит у Південній Америці та Великобританії. Власник фабрики з виготовлення канцтоварів Марсель Бік уважно стежив за успіхом братів Біро. І у 1950 році він викупляє патент і розпочинає власне виробництво. Уже через декілька років фірма щорік виготовляла по 40 мільйонів кулькових ручок, а з 1965 року Бік Крістал можна було купити майже у будь-якій країні світу.